За моєю спиною готель «Мир» у Рівному. Я і команда минулого разу тут були і не посварилися, з миром вийшли. У другому сезоні Ольга проводила ревізію готелю «Мир» разом із таємним покупцем Павлом. Взуття є де поставити сумку, є де поставити речі, є де повісити. Подвійну перевірку на чистоту «Мир» витримав майже ідеально. Я не бачу плям, невеличкі волосини. Видно, покоївка трохи линяє. Біла постіль. Чисто. Душева кабіна чиста. Плісені не бачу. Але найретельніша перевірка спіткала обслуговування. У вас в номерах немає телефону, а мені потрібна така послуга «Розбуди мене». Ще одне прохання. Я дуже хочу, аби ви заповнили на ваш смак мій міні-бар. Оперативність персоналу та індивідуальний підхід до гостя справили гарне враження на ревізора. Це було прекрасно, ви мене розбудили. Каву, боже, Джен. За майже ідеальні результати та прагнення вдосконалюватися «Мир» отримав срібну відзнаку. Ревізор рекомендує готель «Мир» всій Україні. Я вас щиро вітаю. Цього разу з золотом повернулися. Чи достойний готель «Мир»? Тризірковий? Золото. Ходімо на ревізію. Відчиняються двері. Добрий день. Програма «Ревізор». До вас? Раді вас бачити. А, ось вона, ревізорська відзнака. А як ви взагалі? Як пройшов час без ревізора? Поселяються люди, вони постійно говорять, що ми бачили, нам дуже приємно, що тут є відзнака. Так? Давайте нам зараз її сюди. Чому? Тому що правила програми такі. Ми прийшли з повторною ревізією. Якщо все добре, то тоді у Мира залишиться і срібло, і золото. А якщо якісь є клопоти, тоді даруйте, але все справедливо. Скажіть, будь ласка, ціни. 290 гривень, номер категорії першої, одномісний, тоді як найдорожчий суперлюкс – 1500 гривень. «Мир» – бізнес-готель. А отже, ревізор замислив спеціальні випробування, аби перевірити, наскільки комфортно і впевнено тут почуватимуться ділові люди. Перше. Я приїжджаю в місто чуже, мені потрібна машина. Я прошу вас, котра зараз година? 15:30. Можна, будь ласка, на 16:15? Так. 20 таксі. 20 таксі, 5 VIP-машин, 15 демократичних. Добре? Добре. Оля зробила типове замовлення під час проведення бізнес-конференції. Тому адміністратор і не здивована. У вас телефони в номерах з'явилися? Ні. Не з'явились. Тоді 408 номер, за 10 хвилин пані Покоївка, нехай прийде. Добре? Саме цей номер напередодні зняв для ревізора наш таємний покупець. Килимки не гупають в підбори. Це добре? Подивіться на цей коридор, скільки тут номерів, бо кожен гупав, було б дуже погано. Знайомство минулорічне із готелем «Мир» довело – це бізнес-готель. Тут все спрямовано, аби гостю було зручно у справах у місті Рівне. Тому, що може статися у відрядженні? Ну, звичайно, найпопулярніша проблема – це коли мужчинчик приїжджає в відрядження, а його костюмчик не в ідеальному стані. А зустріч ось-ось розпочнеться, то що робити? Мої колеги підготували інвентар. Давайте, колеги. Дякую. Костюмчик. Мені його треба трохи понівечити. Буває, мужчина під дощ попав, та й трохи йому стало мокро. Всяке буває. Тому костюмчик може понищитися. Буває, мужчина йшов, та й впав. О, так буває. Ще за мужчиною могли гнатися вороги. Мужчина могла порватися кишенька. А ще мужчина, можливо, був поцілований. Сліди від помади. Мужчин таке буває. Ну, буваєш, мужчина, правда? Буває. Буває. От, все. Ну, дочекаюсь покоївку. Попрошу, щоб мені костюм довели до пуття. Чи справиться готель? Хто там? О, дуже вчасно. А ми якраз закінчили. Добрий день. Заходьте, будь ласка, Любочка. Мене Оля звати. Пані Любов, у вас є послуга ремонт одягу, хімчистка, прання, прасування? Скажімо так, покоївка може попрасувати, ну і може попрати сорочку там по бажанню клієнта. Так. Бо на сайті ця послуга описана, це ж готель-бізнес. Буває так, що людина приїжджає у відрядження, то сорочка зім'ялась, то ж там... Це, звісно, безумовно. Це постійно стається. Так, так. Але такого ви ще не бачили. Це костюм
Уявімо собі, що я мужчина, у мене зараз відрядження. Чи можете ви мені довести цей костюм до ладу? Так що я, як мужчина у відрядженні, зможу за півгодини вийти в люди. На Сашиному годиннику зараз за 15, четверта. Тоді давайте так, 4:30, нехай у вас буде 45 хвилин на те, аби привезти сюди костюм. Хорошо, якщо раніше, то я прийду раніше. Це взагалі прекрасно буде. Давайте, ну все, Львов, з Богом. Клас! Каже, ще й раніше. Боже, яка свята жінка. Ось такі у мене хороми. Тут гостей не накличешся, бо не буде навіть де розмістити. Ліжко, воно широке, можна дозволити собі бути схильним до повноти. Зразу інформація, ви можете скористатися 20% знижкою на всі страви кухні. Але для того, щоб скористатися, доведеться з 4-го поверху бігти донизу, до рецепції, та повідомляти рецепцію про свої бажання. Адже телефон у номері так і не з'явився. У номерах немає телефонів, а це мінус. Людям потрібен телефон у номері, це необхідність, але його немає. Зато є телевізор-кокетка, який крутиться, вертиться. Чистий? Чистенький. Широке дзеркало. Теж видраєне. З меблі ось цей стілець. Крісла немає. Стілець дуже м'який, на ньому добре сидіти. Міні-бар. Минулого разу я дуже просила готель «Мир» наповнити холодильник, адже, так як у номері немає телефону, то краще, аби тут була вода та щось смачне. Ще одне прохання. Я дуже хочу, аби ви заповнили на ваш смак мій міні-бар. А ну, чи вони мене почули? Не почули. Чого немає? Згідно ДСТУ, тризірковий готель не зобов'язаний мати наповнений міні-бар. Але в номері без телефону краще, аби бодай щось у ньому було. Лампа, пельмень. Такі лампи, вони дуже гарні для того, аби мухам вмирати. Була така, знаєте, така ложа, дуже престижна, мусі, напевно, померти в такій лампі. Але світла від такої лампи небагато. Підвіконня, дивіться, які вони чисті. Тут можна хокей грати на цьому підвіконні. Ось ця плахта. Мені не подобається, коли на ліжку така ж плахта, як і штори. Чому? Тому що це все одно, що носити туфлі, а під туфлі такого ж самого кольору і колекції сумка. Це мовітон. Одна подушка, вона не пір'яна, синтепонова, тому підійде для тих, у кого алергія, і в кого її немає. Чи хтось наплював на цю подушку, цікаво. Подушечка чиста. На таку подушку можна садити наречену у день весілля. Ковдра манто. А якщо ще накритися з головою, то буде мало місця. А підбори змерзнуть. Ой, так добре спати. Чому? Тому що матрас. Ну він зам'який, але має бути професійний. Перевіримо. Хоп! На матрасник. Без плям. Тут ніхто нічого не забув, ні шкарпеток, нічого. Все добре. Ліжко чисте, а під ліжком все добре? Ой, мені дискобол. Уявляєте, які ці бізнесмени-хулігани? Або тут Дід Мороз зупинявся, або якийсь бізнесмен приїхав, зняв свого піджака. Та й давай дискотеку! Маленький номер, маленький дискобол. Що він робить під ліжком, не знаю. Чекає на наступного бізнесмена-тусовщика. Тут у нас шафа. Місце для... О! Оце погано. Розумієте, це може бути небезпекою. Від собі. Ви різко відкриваєте дверцята, колиться лампа вам на голову, а нащо вам щось на голову? Крім щастя. Чисто. Котра година це ж? 4:03. Вже 4:03, за 12 хвилин мають приїхати мої таксі. 20 таксі. Цікаво, які їм будуть. А ще повинні повернути мій костюм. Чи справиться ми? В очікуванні замовлень перевіримо ще ванну кімнату. Душ. Добре те, що у цій кімнаті немає синтетики на підлозі. Бо синтетика завжди дратує.
Інша претензія, яка у мене завжди виникає до ванної кімнати, це грибочок у куточку. Тут заклеювали, грибок прозирає, він не такий рясний і ворожий, але ледь-ледь його носик визирає. Тут чисто чи ні? Тут чистенько. Унітаз не пожовк, так само йоржик, хоча й бідося пластмасова, але охайна. Такі шампуні і гелі для душу не завжди засмучують. Одразу людину прирівнюють до якогось пса. Бо це все одно, що їсти макарони з пакетиків. Мило додається. І знову цей бурхливий, як життя італійця, потік у рукомийнику. Сам рукомийник чистий. Це тризірковий готель, три рушнички має бути. Ось, для голівеньки, для тіла. І ще один я знайшла. Для ніг. Хто там? Пані Любочка, дякую вам. Дякую. Скільки коштує? Це входить у вартість. Да? Так? Це для всіх? Бо тож після цього всі почнуть таке робити? Ну, скажімо так, це вже від клієнта залежить. Хоче подякувати, подякує. Ні, то а, тобто у вас немає такої послуги? Я хочу подякувати. Так. Будь ласка, 100 гривень. Дякую вам, дякую. Пані Любочка. До побачення. Дякую. Щасливо. Є чи нема послуга? На сайті готелю додаткові платні послуги – чистка одягу, прасування та прання. Це все у позначці «Додаткові платні послуги». Це бажання сподобатися мене завжди виводить з рівноваги. Підлабузництво не люблю. Все навіть. Не ревізору часом. Боже, скільки машин приїхало. Та йду, йду, почекайте, зараз. Бачите, ви що замовили? Зараз, дві хвилинки, та зараз заплачу. А, ми їм маємо платити, та простій. Ой, це буде дорого. Будете кричати, не заплачу нічого, все. Десь так з сварюся. Одну раз так поспорилася з таксистом, що після цього купила свою машину. Так, добре, потім подивитися піджак. Давайте побіжимо, там таксисти кличуть. Ходіть. Пробачте, а там таксі вже мої приїхали, так? А хто зі мною може піти? Так, я беру. Отже, я просила 20 машин, 5 з них VIP-класу. Добрий вечір, таксі. Це програма «Ревізор». Ми у вашому місті перевіряємо послугу таксі. Також, чи може готель замовити ці таксі. Зі всіма зараз розрахуюся, не хвилюйтеся. Ще буквально дві хвилинки побудьте з нами. Хочу порахувати, чи є всі машини. Може, ми якось в рядочок станемо, порахуємось? Я з вами буду перша. А ну, давайте. Перший, другий, як в школі. 3-4. Третій. Четвертий. 18-й приїхав. А ще 2 де? Адже Ольга замовляла 20 таксі. Хто віп, походіть, покажіть свої машини. Мерседес. Раз, машина віп-класу, добре. Ще один мерседес. Пан віп приїхав, синій мерседес, 2 віпи. А це ваша віп теж, бо схожа на віп. Помита, як віп. Да. Третя віп. Хто ще віп? Ще одна Шкода віп. І ще 5-й віп у Рівному. Це машина. Опель Астра. Отже. У місті Рівне. На моє замовлення приїхало 18 машин. З них 5 машин VIP-класу. Це 2 мерседеси, Шкода, Chevrolet Lachetti, а також Опель. Так, хлопчики зараз почнуть битися, тому мені потрібен Володя. Володь, скільки я повинна заплатити? За... Дивіться, ви тільки не зліться. Я відмовляюся від замовлення, плачу за ваш виклик. Тому, Володя, розберіться, кому я скільки винна. Я чекаю ресіт на рецепті. Хлопчики, дякую вам. Зараз повернеться пан і зі всіма розрахується. До побачення. Дякую. Дякую вам. Отже, у вас є інформація, скільки коштують мої таксі? 18 таксі, 5 з них VIP-класу. 720 гривень. Так, і чому тільки 18? Я просила 20. Мені здається, що дві просто не зачекали. Вони поїхали, вони були тут, але не змогли заїхати на посадку. А така сума – це що таке? Розшифруйте, чому 720? 18 машин, 25 гривень і 15 гривень за прості, за кожну машину. 720 гривень – це водіям. Дякую вам.
Час перевірити, чи впорався готель із другим випробуванням. Покоївка так схвильована в очікуванні вердикту ревізора, що перенесла костюми з номера просто на рецепцію. Отже, я бізнесмен, який йде на бізнес-зустріч. Помада. Не помітили? А чи помаду не забрали? Ну, чесно кажучи, хвилювалася. Я буду хвилюватися на зустрічі, уявляєте? Я там Степан Васильович, і не знаю, звідки я приїхав, села Підгірці. І все, я буду така от стояти, ну такий, і хапатися себе за груди, як ніби мене щось болить. На жаль, правда, да. Якось спішила дуже. Щоправда, мені попрасували піджак, позашивали кишені, я так вже розумію. Ну як позашивали? Позаправляли, тепер я можу навіть так от ходити на зустріч. У мене є можливість руки в кишені запхати. Не зовсім ви мені його підготували, я вам чесно скажу. Штанчата. Знизу були розшиті, ви мені зашили. Ну, скажем так. Так, швиденько, але зашили. Якщо так от навіть на ногу натягнути, в принципі, видно не буде. Ну, в штанах можна йти. Дівчата, хлопці, ну що, поговоримо? Вдруге відбулася ревізія в готелі «Мир» у місті Рівне. І я хочу з вами ділитися враженнями. Екстер'єр. Готель як жовточок на сірій пательні асфальту. Це вулиця Міцкевича, центр міста Рівне. Інтер'єр дуже скромний, наче у монаха у гостях. У ванній кімнаті нічого зайвого немає. Тоді як у однокімнатний номер, який я вам показала, гості не кличте, бо буде ніяково, не зможете їх посадити на господарці, підвіконня, як лава, і один стілець. Ціни. 353 гривні 50 копійок коштував мій одномісний стандарт зі сніданком, туди й входить парковка. Тоді як послуга хімчистка у вас описана як платна на сайті. Розкажіть, будь ласка, про послугу хімчистку. Вона платна ця послуга чи безкоштовна? Так. Хімчистку ми замовляємо. У нас немає своєї хімчистки. А що стосується прасування і там якогось дрібного ремонту, то це ми можемо робити на місці безкоштовно. Дякую. Я запросила 20 таксі, з них 5 машин VIP-класу. На мою вимогу приїхало 18, 5 VIP-класу, і ця послуга коштувала 720 гривень. Обслуговування. Пані Любочка, до вас я зверталася, ви прийшли, дуже швидко мені допомогли із піджаком та штанами, але допомогли не до кінця, бо помаду на грудях залишили. На майбутнє, якщо таке стається, ви кажіть одразу людям, ми вам зробимо, тільки це і це попереджайте. Можете, не можете, будьте відвертими. Особливість готелю «Мир» у Рівному – це замовлення. Замовлення 20 машин таксі. Вперше «Мир» зазнав такого неспокою. Адже хлопці вусаті сигналили, вимагали, аби я спустилася. Я спустилася, зі всіма розрахувалася і дуже втішилася. Адже ця забавка ще й дуже корисною виявилася. Тепер я спокійна, що в готелі «Мир» за ваше пересування подбають. Чистота. У «Мирі» чисто. І ліжка чисті, і матраси, і постіль випрасувана, як удома. Чистими є і підвіконня, і у ванній кімнаті. Ваші покоївки, вони як печілки. Вони дбають, аби все, наче на морозі, скрипіло від чистоти. Я усвідомлюю, що зараз розмовляю не з п'ятизірковим готелем. Ви – тризірковий готель. А в трьох зірочках дуже суттєво. Любов до гостя та чистота у номері. Я знаю, що мої забаганки були екстраординарними, але ви подбали. Я попросила 20 машин. Ви, Володя, робили все можливе, аби їх втримати. А ви, пані Любов, у вас було 45 хвилин, аби довести костюм непутящого до пуття. Знаєте, не люблю відбирати срібло. І зрештою, враховуючи те, що ви комфортний та чистий готель, у вас добре та дбайливо, ревізор рекомендує готель «Миру» Рівному всій Україні! Ура! Я вас вітаю!